Небувале місячне затемнення чекає на планету вже завтра. Місяць закриє лише півтінь Землі, та вплив цього явища відчує все живе. Почнеться воно о 21:07 по Києву, пік припаде на 23:10, а завершиться 11 січня о 1 ночі. Луна, знаєте, як заставляє нас... Вот периоды лунного затмения заставляют нас действовать кардинально, решительно. Смотрите, знаете, вот события могут так развиваться неожиданно. То есть все выходит из-под нашего контроля. Эти события могут нас, знаете, толкать на какие-то необдуманные действия, поступки. Этому нужно сопротивляться. Лучше всего где-то помедитировать. Спостерігатимуть місячне затемнення за сприятливих погодних умов жителі Європи, Азії та Африки. А чимало людей у світі вже понад тиждень відчувають на собі його вплив. Це ті, кого називають метеозалежними. Змінюється погода, головні болі, піднімається тиск, ну і така в'ялість. У мене це давлення почало вже якось неправильно, так як раніше. То високе, то низьке, ні з цього, ні з того. Буває ж так от. І бачу, це все зв'язано з погодою. У такі дні більше роботи у сімейних лікарів, та вони до цього готові і вже знають своїх чутливих пацієнтів. Я таких людей називаю особливо вразливі. Тобто це більше емоційні люди і дійсно люди, які мають хронічні захворювання, особливо серцево-судинної системи, гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця. Це пов'язано з судинними реакціями на певні температурні і космічні навіть явища. І дійсно в такі моменти ми відчуваємо більше наплив людей. Відчувають вплив затемнення здебільшого люди старшого віку та підлітки, які переживають гормональні перепади. Та мінімізувати цей вплив можливо. Щоправда, жодні вітаміни чи пігулки не допоможуть. Передусім слід уникати роздратованості, стресів, адже вони погіршують самопочуття. Я б рекомендувала в ці дні не дивитися телевізор, послухати класичну заспокійливу музику, почитати приємну книжку, але їсти з легко засвоєну їжу, не вживати алкоголь, не палити і прогулятися на свіжому повітрі, якщо дозволяє погода. У час місячного затемнення майстри феншуй радять завершити всі розпочаті справи, окреслити плани на майбутнє, але з діями зачекати ще хоча б тиждень. До речі, у 2020 році очікується аж 4 місячних затемнення та 2 сонячних. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканалу Віта.